кір, гостре інфекційне захворювання, яке шириться Закарпаттям. Не виняток і Мукачево. Виявляється, містяни обізнані симптомами хвороби. Знаю, що це вірусна хвороба, знаю, що висипання можуть бути, знаю, що температура. В очі, значить, на світло боясь. Передається крапельним шляхом, повітряно-крапельним шляхом. Симптоми на шкірі дитини появляються такі червоні плями. Може бути підвищена температура. До 39 навіть може бути побічні дії такі, що дитина може оці червоні плями чухати. Проводили вакцинацію, діточки не хворіли, слава Богу. Але це дуже хвороба опасна. Для життя, навіть для дітей дуже. У зоні ризику зараження перш за все діти. Пік захворювання якраз припадає на грудень-січень. Тому не дивно, що ізолятори обласної дитячої лікарні заповнені. Так як всі інфекційні захворювання, всі збудники, вони мають якісь свої такі популяційні хвилі, якийсь рік їх більше, якийсь менше. І іменно от цей 17-й, я думаю, ще 18-й рік, ми якраз попали на хвилю підйому захворюваності на кір. Плюс до цього фактору додається ще часта відмова від вакцинації. У нас дуже низький прошарок імунізованого населення. І ми маємо зараз пік захворюваності. Ну, практично це можна назвати епідемією корі по всій Європі. Варто додати, ліків від корі досі не винайшли, а от вакцинація – один із найефективніших у світі способів попередження небезпечної хвороби. Перебігає із високою температурою, дуже вираженою інтоксикацією. Діти відмовляються їсти, відмовляються пити, різка слабість, токсичне ураження нервової системи, сонливість. Плюс такі катаральні явища, як сильний кашель, слизотеча, світлобоязнь, виділення з носа. Крім того, якщо імунітет ослаблений, людині загрожують серйозні ускладнення внаслідок хвороби на кір. Добре, якщо це просто пневмонія, але якщо це ускладнення з боку нервової системи, то це можуть бути навіть кульові енцефаліти, які залишають дуже важкі і серйозні наслідки. Тобто кір – це серйозне захворювання, ніхто не знає, як воно почнеться і чим воно закінчиться. Препаратів специфічних на цей вірус зовсім немає. І треба все робити, щоб на цю інфекцію просто не захворіти. Але якщо ви чи хтось із родини все ж захворіли, медики рекомендують викликати лікаря додому, аби отримати кваліфіковану допомогу і не інфікувати інших. Адже індекс заразності кору – 95-98%.